Вітаю, Селям алейкум. 12 лютого на тлі нагнітання ситуації навколо України я залишив на власній сторінці такі думки. Я щасливий, що живу в цій країні і в той час, коли вона перетворюється з приземленої, неприємної, повільної гусениці в прекрасного, вільного метелика, який міг би досі валятися в суспільстві гнойових рубаків, які, як би не хотіли і що б вже не робили, ніколи не повернуть метелика в той бруд, в якому живуть самі. Через 1,5 тижні після того поста, 24 лютого, хробаки почали останню відчайдушну спробу втримати метелика, нашу прекрасну, вільну, щиру Україну. І ось пройшло ще 8 днів, за які світ побачив все, проти чого боролася Україна всі ці роки. Світ вкотре побачив ціну російському слову, а Макрон, Шольц та інші відчули себе Чемберленами. І от ми маємо абсолютно монолітну Україну, Європу і цілий світ, що об'єднався проти ліцемирства, брехні, тиранії, божевільного ліліпута, що уявив себе імператором. Певен, жоден, хто зараз мене чує, не пригадає такого єднання світу, тому що такого єднання не було. А тому перемога буде засвітленими, добрими, яскравими, усміхненими і вільнолюбивими українцями, які на власній землі краще не чіпати. Росія – окупант, агресор і вбивця. Крим – це Україна. Україна – це наш дім, в якому дуже-дуже скоро почнеться генеральне прибирання після варварів. Віримо в Збройні Сили України, не розповсюджуємо паніку та неперевірену інформацію, допомагаємо тим, хто цього потребує. Слава Україні!